знизу вгору. Бо якщо будеш навпаки, буде стікати. І ґрунтуєш всю стіну. У будівлі Макарівської пожежної частини, яку зруйнував ворожий снаряд, кипить робота. Тут уже нові вікна і двері. Відновлено дах і другий поверх. І все це завдяки зусиллям ось цих молодих людей. За професією ви? Бібліотекар. Тут багато хто тільки набуває будівельних навичок. Ну, тут багато краски налили сюди. Отак, щоб було ванночка. Прокрутили отак, з однієї сторони, з іншої. Взяли, це ми зараз пробуємо другий шар і розкатуємо його. Мар'яна – студентка з Харкова. Коли російська армія стала методично бомбувати район, де вона живе, евакуювалася до Німеччини. Згодом повернулася в Україну. У тебе просто офігенний вигляд. О, що ти робиш? А так? Да. Будматеріали вони купують за гранти та гроші небайдужих людей. Ви все вмієте? Я... Да. Я тут від початку до кінця. Святослав – за освітою архітектор. До війни у Харкові проєктував медичні установи. Я в Харкові лагодив дахи під обстрілами і розумів, що може прилетіти сюди, але я відновлював і був зайнятий справою. Справою, яка необхідна, бо були дощі, і треба було закривати дахи, і треба було лагодити, закривати вікна. Твій дім. Ну, там. Збережений. Угу. Дома мати. Ну, чи сім'я? Сестра з маленькою дитиною виїхали, а я один залишився. Отак я заклав вікна. Будівельний загін волонтерів, що відновлює пожежну частину в Макарові, налічує близько 30 чоловік. За 10 днів їх змінять інші 30 волонтерів. Молодих людей, які прагнуть працювати на зруйнованих об'єктах, багато. Від Сум, Чернігова, Херсона, Миколаєва, Львів, Ужгород. От на минулому заїзді були 2 волонтери з Чехії. От на цьому заїзді один волонтер з Америки. Ендрю Сименс приїхав із США. У Львові вчиться на богослова та тільки починає розмовляти українською. Я хочу допомагати Україну. А чому? Well, я люблю Україну. Слава Україні! А ввечері у волонтерів-будівельників – культурна програма. Спілкування, перегляд фільмів, екскурсії. Бачите, це те, що сюди навколо прилітало. Оце, наприклад, відміни. По місту тут такого металу дуже багато. Будівельна допомога потрібна і ось цьому – Макарівському ліцею, в якому оселилися волонтери-відбудовники. Хлопи зайшли до хати, а в мене не прибрано. Селищна рада надала нам будівельні матеріали. Вікна ліцею зараз закриті плівкою чи забиті дошками. Це кабінет номер 38, третій поверх. Тут був кабінет математики. Зруйновано все. Ми розуміємо, що в державі коштів немає, щоб так швидко все це відбудувати. Тому ми просимо тільки покрівлю, а вже внутрішні роботи, якби дадуть нам матеріали, тобто виконувати будемо своїми силами. Жителі Макарова, де зруйновано чи пошкоджено близько 3000 будівель, розуміють, силами волонтерів їхнє містечко не відновити. Потрібні важка будівельна техніка, офіційні дозволи та багато грошей. Але вдячні тим, хто просто зараз допомагає місту повернутися до нормального життя. Директорка ліцею мріє, щоб її заклад зміг відкрити двері 1 вересня. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».